Одеський мотопатруль в дії. Працівники патрульної поліції пересіли з автомобілів на мотоцикли. Цікаво, що Одеса стала третім містом в Україні після Києва та Львова, де розпочали свою роботу мотоекіпажі. Як запевнили в патрульній поліції, усі правоохоронці пройшли спеціальні курси підготовки від титулованих інструкторів, а також обкатали транспорт у полтавській навчальній частині. Основну зону відповідальності для першопрохідців визначили одразу. Основні задачі – це буде оперативне прибуття на місце події, обслуговування дорожньо-транспортних пригод, супровід охороняємих осіб в разі їхньої наявності. І, значить, ще однією з пріоритетних задач буде виявлення осіб і мототехніки, яка не зареєстрована в законному порядку, і осіб, які не мають права керувати даними транспортними засобами. Працівники мотопатрулю впевнені, мотоцикли в їхній роботі – безпечніший та більш ефективний вид транспорту. Адже поки все місто стоїть у заторах, вони без перешкод доберуться до своєї цілі. Це все ж таки безпечний рух в міжряді, коли місто стоїть, коли це затори. Можна оперативно дістатися до місця події і першочергово зібрати інформацію, поки автопатруль десь буде виїжджати на зустрічну, тим самим десь наражаючи на небезпеку себе та інших, в мотопатрулі буде це більш безпечніше зі швидкістю 30 км на годину в міжряді.